Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про російську атаку Одеси. Нагадаю, що внаслідок ракетного удару по Одесі постраждали десятки людей. Повідомляється, що у ніч проти 23 липня загинув чоловік. Ще 22 особи травмовані. Серед травмованих четверо дітей 11, 12 та 17 років. Про це і не тільки. Будемо зараз говорити з Олексієм Гончаренком, народним депутатом від партії «Європейська солідарність», членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Ми розуміємо, що Одеса потерпає від російських атак вже не перший день, не першу ніч, можна так сказати. Але також ми бачимо, що паралельно з тими ракетами та дронами камікадзе, які летять по Одесі, ми також маємо дуже потужну інформаційну атаку. Ми можемо особисто це спостерігати в своїх соцмережах, в Ютубі і так далі. Величезна зараз активізація російських ботів, які пишуть, що все, по-перше, Одесу здають, по-друге, скоро буде наша, і так далі, і так далі. Що ви спостерігаєте, як це відбувається саме в Одесі? Ну, в Одесі, скажу чесно, інформаційну атаку я не дуже відчуваю, а от фізична атака відчувається дуже сильно. Ну, мені здається, 6 ночей поспіль і днів поспіль Одеса дуже серйозно обстрілюється. Ну, дуже серйозно. Тобто, кожен день десятки ракет і дронів. Звичайно, що все, ну, дуже складно, люди не сплять ночами, і, ну, людям страшно, ну, це є реальність. Але це не означає, що люди там готові здатися чи ще щось. Ні, такого немає, але звичайно, що місту дуже складно, і місто потребує підтримки, і місто потребує більше засобів протиповітряної оборони. Абсолютно це є очевидним. Я тільки що включався на CNN, закликав світ. Просив всюди, як можемо, бо Одеса – це ж не просто там мільйонне місто, на жаль, ми не єдине мільйонне місто, яке обстрілюють, а і не тільки, це всесвітня спадщина ЮНЕСКО, хоча дуже боляче, ріже серце бачити, як руйнується одне з найгарніших міст Європи, але Одеса – це є порт, який фактично, ну, три порти Великої Одеси, які фактично годують по світу сотні мільйонів людей. За оцінками ООН, 400 мільйонів людей на планеті залежні від калорій з українського зерна. А головний шлях експорту українського зерна – це порти Великої Одеси. Якщо ці порти будуть знищені, то це, звичайно, величезний виклик вже не тільки для України, ну, для Одеси, для України, але для всього світу. Це гуманітарна катастрофа світового масштабу. Так, ми розуміємо, що от те, що зараз оці страшні ночі, які переживають українці в Одесі, що от їх можуть зрозуміти і харків'яни, їх можуть зрозуміти жителі Миколаєва, ми вже не кажемо про Донецьку, Луганську області, так, чи Сумську область, чи Чернігівську, яку обстрілюють, чи той самий Київ, чи от Львів, так, ми бачили. От тут питання ось в чому. Тобто ви не бачите того, щоб певні ворожі сили всередині Одеси намагалися розхитати місто. Ми пам'ятаємо, як це відбувалося у 2014 році, так? Чи добре працюють наші правоохоронні органи? Чи можна це оцінити? Ні, ну, чесно скажу, я такого не бачу, щоб це якось розхитувалося зсередини. Я взагалі... А як це можна зараз? Ну, який механізм? Масові заходи, вони заборонені, те і про що. А діяльність якогось ЗМІ проросійських, ну, тут давним-давно немає. Те, що вони, ну, навпаки, я бачу, як вони говорять, що будемо бомбити Одесу, ну, а потім її відстроїмо. Ну, це те, що я бачу. Я роблю періодично YouTube і маю, ну, огляд російської цієї пропаганди, маю на це дивитися. От я мій останній YouTube про це. Ну, там є Соловйов, каже, ну, нічого, розбомбимо Одесу, потім відстроїмо. Ну, тому я бачу, що вони, в принципі, не якось не ховаються. Скабєєва Радія в ефірі говорить, як приємно, як приємно наблюдати, як уже от кілька днів бомбять Одесу. Тому мені здається, що скоріше це така зухвалість, і вони відчули якусь таку певну безкарність тут. На жаль, воно долітає, на жаль, воно нищить.
Ну і Одеса – це місто, про яке знає весь світ, і мені здається, це ще їх додатково збуджує. Чи є в місті люди проросійських поглядів? Ну, знаєте, як не дивно, вони залишаються. От тільки там був пару годин тому біля собору цього, до речі, який відноситься до Московського патріархату, який 2010 року освячував патріарх Кирил, ну, Гундяєв, генерал ФСБ, і вони по ньому шарахнули сьогодні. Ну і там було багато людей, звичайно, всі шоковані. Там, до речі, в нижньому храмі бомбосховище, там люди ще ховалися під час цього. Слава Богу, всі цілі. От, ну і ми там спілкувалися з людьми, і тут проходить одна жінка і каже: «А, бандеровські отродія». Ну, тобто, бачите, і така жінка виглядає інтелігентно, але бачите, що навіть дивлячись на розбомблений над Соборній площі в центрі міста православний собор, в неї, ну, все одно в неї повністю примиті мізки. Такі люди, звичайно, є. Але все-таки їх, ну, це є подавляюче менше. Ви знаєте, я от про що думаю, ви, звичайно, праві в тому, що, ну так, не може бути масових заходів чи проросійських медіа, але зараз вони трошечки, російські пропагандисти працюють по-іншому, ми можемо побачити в телеграм-каналах. Ну от, скажу чесно, всі відео, які ми публікуємо в Ютубі, які присвячені Одесі, чи якісь новини, які з'являються, одразу там десятки, сотні навіть коментарів про те, що все, Одесу здали, там це все, чекайте, буде ще гірше. І так далі. Ми розуміємо, який фон це створює. Ну, я тут вам довіряю, бо ви саме безпосередньо знаходитесь в Одесі і добре її знаєте. Якщо ви кажете, що ви не відчуваєте цього інформаційного тиску, то повністю вам вірю. Якщо говорити от про Свято-Преображенський собор, так, ми пам'ятаємо, що він підпорядковується саме УПЦМП, тобто Московському патріархату. Ми також бачили, що та сама російська пропаганда, вона взяла таку паузу десь в 12 годин, коли вони нічого про нього не говорили. Зараз вони максимально намагаються, звичайно ж, розганяти, що це там українська ракета ППО туди влучила і так далі. Але навіть УПЦМП, тобто представники цієї церкви, які ніколи не говорили про російську агресію, вже в своїх офіційних повідомленнях говорять про російську ракету, про російське бомбардування, російську атаку. Вплив УПЦМП в Одесі, як його можна оцінити? Ну, я хотів би до нашої попередньої частини що додати. Безумовно, я це говорив неодноразово і повторю зараз. Я вважаю, що Одеса тепер це найбільша ціль Путіна. Це я давно кажу, ну, вже, я думаю, там рік. Тому що я думаю, що навіть Путін, і по його заявах це видно і чутно, збагнув, що Києва йому не взяти. Тобто раніше його ціль була Київ, вся Україна. Я думаю, що навіть він зрозумів, що це не здійсненна ціль. А от Одеса тепер для нього стає ціль номер один, тому що це Чорне море. Тому що це вихід до Придністров'я, тому що, ну і так далі, тому що це Крим, тому що Чорноморський флот і багато іншого. Тому, безумовно, Одеса для Путіна ціль номер один. Але, ну, це ціль така вже довгострокова. Зараз ціль Путіна – це втримати те, що він вже захопив, це ми бачимо. А от далі, звичайно, в його голові, це ж на роки, і він там перенабереться сил, там обладнає армію і так далі, і тоді Одеса, очевидно, це те, що він ставить на перше місце. Що стосується Московського патріархату, ну, його очолює в Одесі такий архангел. Дуже хотілося б почути, ну, от ви кажете, що є їхня заява, слава Богу, я її, правда, не бачив, але хотілося б почути безпосередньо архангела, Ануфрія. Що от вони про це скажуть? Ну, я не чекаю, що патріарх Кирил прокляне Путіна за те, що той в ніч на неділю розбомбив православний собор центральний. А от може Ануфрій з архангелом самі особисто щось скажуть? Було б це цікаво, ну, і дуже правильно було б почути. Щодо впливу, безумовно, треба розуміти, що на Одещині УПЦМП, ну, вона домінує. В чому домінує там, ну, беззаперечно. Так, да, є, слава Богу, певний процес переходу в ПЦУ, але він дуже повільний, і я не можу сказати, що він набрав якихось серйозних обертів.
Тому вплив у ПЦМП в Одеській області є, і це, звичайно, є також фактором ризику саме для Одещини. Ну а от зараз дійсно ну такий момент, це центральний кафедральний собор всього регіону. Ну хочеться почути щось на цю тему безпосередньо від перших осіб. Ну от є, знаєте, на сайті УПЦМП є заява від митрополита Онуфрія, йдеться що про те, що він висловив співчуття у зв'язку з російським обстрілом Одеси. Більше ніде слово російський не згадується, там є такий вислів: будь-хто, хто цілиться в небо, влучає врешті-решт у самого себе. Можна по-різному трактувати цю заяву, але ну от слово російський вперше, здається, з'являється у тому, що публікується від імені митрополита Онуфрія. Знаєте, ще одну тему хочу з вами обговорити. Ми пам'ятаємо, що були вручені підозри таким дуже важливим людям в Одесі. Йдеться про Бориса Кауфмана, Олександра Грановського, одеських бізнесменів. От є підозри щодо них. Їх підозрюють в тому, що вони створили злочинне угруповання. Більше того, там є деталі того, що нібито вони курували всі забудови та проєкти по відновленню Одеси, отримували 10%. За це нібито навіть підписували офіційно меморандуми. І оці меморандуми навіть були вилучені. Там серед іншого в цій справі фігуруючи троє заступників Геннадія Труханова, мера Одеси. Ця справа, чого ви від неї очікуєте? От в НАБУ кажуть, що вони впевнені, що всі сядуть. Ну, я такі, дай Боже, їхні слова, як кажуть. Я не знаю, як ви розумієте, саму справу в руках не тримав, в суд вона не передана. Ми бачимо взагалі, одеська мерія в цьому сенсі, це така історія якась нереальна. Мер же, це під якою справою він? Ну, дві у нього, одна... дві у нього, так, одна з Галантерником. Одна справа вже в суді, так. Ні, одна справа по краяну в Краян, суді. Так. Ще дві справи, по яких він проходить НАБУ, які не в суді ще, але це його заступники всі, хто вже посидів, ну і сам він посидів в СІЗО, і хто вже посидів в СІЗО, хто це, і всі під підозрами. Ну, тобто це така реальність одеської мерії сьогодні. І виглядає це, звичайно, ну, на фоні обстрілів і нищення міста, це вже там, можна сказати, не така шокуюча історія. А якщо б, звичайно, для мирного життя, ну це якась шокуюча історія, що себе уявляє одеська мерія і все її керівництво, яке проходить в тому чи іншій якості, але в основному як підозрювані або звинувачені навіть по кримінальних справах корупційного спрямування. То звичайно, що дуже хочеться, щоб все це дійшло до кінця, бо триває це все роками вже, і вироків немає. І тому ну, без вироків я не можу назвати когось. Да, корупціонером чи ще якось. Ну але звичайно, що я дуже би як одесит, як людина тут, яка тут народилась, виросла, я би дуже хотів бачити абсолютно кардинально іншу одеську мерію, а не те, ну от просто якесь сумне і видовище, і дуже ну, якась взагалі незрозумілу ситуацію, те, що ми маємо на сьогоднішній день. Пане Олексію, якраз і хотів у вас запитати, як у одесита, як у людини, яка дуже добре знає це українське місто. От ми говоримо з українськими активістами з Одеси, вони кажуть, слухайте, ну чому ви дивуєтесь, що от десятиліттями саме проросійські політики, так, саме вони займали керуючі посади, саме їх обирали там в мери і так далі. А як це відбувалося? А чому Одеса голосувала за таких політиків? Це очевидна історія. Одеса має цю історію. Тобто це місто, яке там на 95%, ну, там ще нещодавно, де й зараз на 90%, напевно, є російськомовним. Це місто, яке там завжди тут було багато росіян, які приїжджали сюди і відпочивати, і робити бізнес. І так далі. Тому тут завжди була така певна, я би сказав, симпатія до Росії. Ну але в 14-му році багато з людей зрозуміли, з ким ми маємо справу. А в 22-му, 23-му роках таких людей стало ще набагато більше. Я не думаю, що тут Одеса чимось принципово відрізняється від Харкова, Маріуполя,
Єдине, що звичайно, що доля Маріуполя страшна. Тобто він, ну, взагалі, слава Богу, ні Одеса, ні Харків до такого не дійшло. Але в принципі, щодо поглядів, щодо цього, це все, я думаю, було дуже схоже. От щодо Геннадія Труханова, хочу до нього повернутися. Ну, от навіть дуже дивна ситуація, коли три його заступники так мають підозри. Ну, от про цю конкретну справу у Кауфмана Грановського, звичайно, ви її не знаєте, ви її не бачили, але я впевнений, ну, що бачили, ну, якісь певні деталі щодо цього. Чи можна собі уявити, просто знаючи побудову, структуру влади, так, будь-якої міської адміністрації, чи можна собі уявити, що от заступники міського голови прокручують от такі якісь великі схеми, їх в цьому підозрюють, так? А от мер про це не знає. Чи це можливо? Та, ну, звичайно, що це неможливо. Я кажу, що я не знаю справу, що я не читав її матеріали. Але, звичайно, я за цим слідкую в медіа, читаю заяви антикорупційних органів, читаю інтерв'ю на цю тему. І, звичайно, я б сам був колись депутатом міської ради, і уявити собі, що це все відбувається, а мер ні сном, ні духом, ну, звичайно, що це звучить як повний абсурд. Це неможливо, в принципі, якщо мер взагалі, ну, він же не в комі десь лежить, слава Богу, як і кожній людині бажає йому здоров'я. Але теж повірити, щоб, ну, він про все це взагалі нічого не знав, ну, це я вже доволі дорослий, на жаль. Не впевнений, що навіть мій 4-річний син би таке повірив. Ну, а я вже в своєму віці не вірю точно. А як можна от зараз охарактеризувати, от якою є активність пана Труханова? Так, ви вже сказали, згадали про декілька справ, які проти нього відкриті, одна в суді, заступники з підозрами. То чим зараз займається пан Труханов? Ну, я його бачив пару годин тому біля собору. Також бачив його з послом Італії в Україні, який приїхав, до речі, подяка Італії. І може Італії, до речі, Одеса – це, напевно, найбільш французьке, найбільш італійське місто України з величезною кількістю зв'язків. Перша мова тут взагалі була розмовна, коли вже от місто відбудувалося активно. Це була італійська мова. Перша газета була на французькій мові. Перший губернатор був француз, і так далі. От у французів і італійців є чудова система протиповітряного захисту СМПТ, яку вони одну, мені здається, передали Україні. Але я думаю, було б дуже гарним кроком з їхнього боку допомогти і Одесі зараз, і це було б дуже добре. Ну, тому мер виконує свої обов'язки. Декілька днів тому я був на засіданні Одеської міської ради, я виступав там, закликав не витрачати гроші. Там теж були знову сквери, якісь там стадіони, незрозумілі речі, як ми всі бачимо, барабани, серіали, авочерізки, як у всій країні, які раптом виявили, що нема куди гроші дівати. А відправити це все на дрони, антидрони, які дуже потрібні. І у нас є Одеська бригада ТРО, 126 бригада, тільки вчора я був в цій бригаді в Херсонській області. Ми відвезли від тих депутатів, там, яких є там членами моєї команди, вони передали свої депутатські фонди саме на це, і ми відвезли 6 антидронових пушних цій бригаді, але їм ще дуже багато чого потрібно. Тому є куди це все направляти. Ну, от виступав, щось він там відповідав. Ну, тому він є, він виконує свої обов'язки. В тому та і такий парадокс. І, до речі, з ним були його заступники, які були, як мінімум, частина з яких під підозрою і під слідством. Зрозумів. От, знаєте, я не впевнений, чи у вас була можливість ознайомитися з однією з публікацій «Дзеркала тижня». Там вийшла така велика аналітична стаття про те, яким чином була побудована влада, тіньова, можливо, влада в Одесі. Там більшу частину матеріалу присвятили саме цій справі Кауфмана-Грановського. Але там, ну, згадується просто хронологічно, так, от як це відбувалося. От був такий кримінальний авторитет Олександр Ангерт, один з найбільш впливових з 90-х років, от помер. Під ним були цей саме Володимир Галантерник, який зараз переховується десь в Великій Британії, може в Лондоні. Там, звичайно, називається Геннадій Труханов. От Галантерника не стало. Якби це пусте місце зайняли нібито пани Кауфман та Грановський. Зараз от вони мають підозри. І
як сказати, як такий висновок, який роблять автори, редактори «Дзеркала тижня», що зараз Одеса нічия. Вони мають на увазі, що ну немає до кого от постукатися, якщо треба щось порішати. Чи це справді так? Чи ви бачите, чия вона може стати? Чи є якісь певні рухи, які ви вбачаєте? Можливо, з боку центральної влади, можливо, з боку Офісу Президента, можливо, з боку якихось регіональних еліт? Ну, дивіться, тут не потрібні якісь інсайди, тут є об'єктивна реальність. В місті є мер. Як не крути, в нього є його повноваження і в повній мірі. Він діючий мер міста, під підозрами, під судом, під всім. Але, звичайно, що в нього є можливість і рішати, і вирішувати. А його партія довіряє ділам разом зі «Слугою народу». Фактично, вони більшість мають в обласній раді. Голова обласної ради Григорій Діденко, «Слуга народу». Його дружина Юлія Діденко, народна депутатка від «Слуги народу». Григорій Діденко, ну, напевно, більш зашквареного персонажа на регіональному рівні знайти складно. Людина, проти якого виписано там один протокол за порушення закону про мову. Людина, яка міняє кожен день якісь кросівки вартістю в дрони Mavic для наших військових. Ну там просто одна справа за іншою. Теж безкінечне хабарництво на рівні області. Там же теж саме відбувається. В області зараз новий очільник, пан Кіпін. А до того ж у нас теж заступники голови обласної адміністрації теж всі під підозрами. Теж всі під справами. Теж багато хто пересидів в СІЗО. Це не тільки міська історія. Це історія обласна. І секретар міської ради, тобто пана Труханова, сидить по праву руку від нього на сесії. Представник «Слуги народу» пан Коваль. Тобто тут не треба якихось журналістських інсайдів або складної аналітики. Ситуацію в Одесі і в області контролює Геннадій Труханов, партія «Довіряє ділам», і «Слуга народу» на чолі з Григорієм Діденко, головою обласної ради. Але можливо, це непогано. Ситуація... Можливо, непогано, що велика кількість з них з підозрами. Тобто це означає, що все-таки справедливість може тут відіграти важливу роль. Пане Олексію, дуже дякую вам за те, що знайшли можливість включитися до нашого ефіру. Олексій Гончаренко, народний депутат від партії «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань бюджетної політики. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.